24 жовтня 2024 року, відвідуючи з метою збору інформації Білгород-Дністровський міськрайонний суд Одеської області, мені здалось, що релігія в Україні не відокремлена від держави, адже у сходовому прольоті між першим та другим поверхом суду наряду з державними символами була розміщена релігійна ікона. Для роз'яснення ситуації я зайшов до керівника апарату суду. Я представлюсь, я Роман Вашкевича, журналіст. Я знаю. Да. Ви керівник апарату суду, так? Да? Можна вам одне запитання з приводу? На стіні висить ікона одної з конфесій релігійних. Скажіть, будь ласка, Україна – світська держава? Так. А чому ви розміщуєте ікони одної конфесії? А не інших? Ну, наприклад, а не інших. Не знаю. Ну, вам не кажеться, що це не дуже правильно, щоб в адміністративному будинку, тим більше в суді, було? Можливо. Я вважаю, що це її треба прибрати. Тому що це якось може, я не обов'язково, але це може принизити інші конфесії. Кожен громадянин, який ісповідує іншу конфесію, може подумати, що цей суд не для нього. Може. Я думаю, що треба його прибрати. Як скажете. Щиро дякую. Добре. Я впевнений, що суд в Україні зобов'язаний судити за законами, які встановлені Верховною Радою України, як вищим законодавчим органом держави. Якщо у державних органах ми будемо виставляти символи будь-якої релігії, якою дотримується керівник цього органу, ми поставимо під сумнів неупередженість цього державного органу, якщо відвідувач буде дотримуватись іншого світогляду. Сподіваюсь, цю ікону вже прибрали. Роман Вершанідзе, Альтернатива.орг.